Ми продовжуємо наш ефір на ранковому обозрівателі. Зараз в нашій студії експерт-кримінолог, так, Анна Маляр. Вітаємо вас. Хочемо обговорити цю ситуацію докладніше. Так, нагадаю, що сьогодні Оболонський районний суд Києва продовжить розгляд справи про держзраду екс-президента України Віктора Януковича. І сьогодні це має бути саме допит свідків з боку захисту, так, і будуть досліджені саме томи з боку захисту. От на вашу думку, чого чекати від сьогоднішнього, власне, засідання суду? Взагалі всі ми чекаємо, що суд відкрито, да, прозоро і справедливо все-таки покарає винних. Але я думаю, що наразі для нинішньої влади ключовим результатом цієї справи буде остаточне вирішення питання у юридичній площині, наскільки з правової точки зору легально влада перейшла від попередньої влади до нинішньої. І, власне, питання захисту, які вчора лунали на бік свідків, очевидно, під текстом мали саме це. І Арсеній Яценюк, як на мене, дуже юридично грамотно дав відповіді, які свідчили про те, що не було фактичної інформації про місце знаходження президента, про те, що він перестав виконувати свої обов'язки, і ми свідками всі цього були, і про те, що у Верховної Ради не залишалося іншого шляху, як скористатися статтею 112 Конституції і, по суті, передати повноваження виконуючого обов'язки голові Верховної Ради. Тобто це легальний спосіб. І всі питання захисту були спрямовані на те, а от продемонструйте, а чи справді ви впевнені, що не було Януковича, таке інше. Це все предмет для дискусії, але ключове те, що Янукович мав можливість і мав право повернутися і оскаржити як постанову Верховної Ради, так і всі інші рішення. Але він цього не зробив, тому по факту ми сьогодні вважаємо, що він припинив виконувати добровільно свої повноваження, і про місце його знаходження тривалий час було невідомо, як я розумію, і зараз теж. Ну, тобто питання, чи можлива екстрадиція взагалі, так? Які шанси, що вона буде здійснена? Давайте будемо говорити чесно. Ця справа не лежить виключно в юридичній площині, ну, звісно, а вона лежить в політичній. Моменти, і тому екстрадиція буде безпосередньо залежати від прямих домовленостей між Україною та Росією. Ну, добре, сьогоднішнього, це все одно повертаюся до першого запитання. Сьогодні захист має додати своїх доказів, так, має додати своїх там кількість томів своїх. Чого можна чекати? Якихось несподіванок можна чекати зі сторони захисту? Я взагалі очікую суцільні несподіванки, тому що у нас в побуті люди вважають, що державна зрада – це щось схоже на подружню зраду. Пішов з іншою державою, в цьому вже зрада. Але з юридичної точки зору все набагато складніше. І наш закон, Кримінальний кодекс, передбачає лише три форми державної зради. Це може бути перехід на бік ворога в умовах воєнного стану або збройного конфлікту, а Янукович все-таки перестав виконувати свої обов'язки раніше, ніж почався збройний конфлікт. Другий момент, друга форма – шпигунство. Ну, теж я не знаю, але поки що по справі судові це не чути. І допомога у підривній діяльності іншій державі або організаціям, які представляють іншу державу. Очевидно, Януковичу будуть вміняти цю підривну діяльність. І тому мені і як юристу, і як громадянину України цікаво почути, яка саме підривна діяльність організовувалася президентом, або він сприяв цій підривній діяльності з боку іншої держави. Оці речі справді цікаві. А оці моменти спочатку відкликали так адвокатів, потім їх повернули. Це все-таки маніпуляції? А це означає, що у Януковича проблеми, що у нього немає стратегії, яка б могла ефективно працювати протягом усього досудового слідства та судового розгляду. Очевидно, він постійно змушений змінювати цю стратегію. І для мене це сигнал того, що правоохоронці, можливо, все-таки напали слід і докази його вини. Угу. Так, а ми, можливо, можемо сьогодні очікувати те, що він вийде з нами на скайп-зв'язок?
Я думаю, що і сам Янукович точно не знає, вийде він чи не вийде на зв'язок, бо це все залежить ситуативно від того, як розвиваються події в самому судовому процесі. Так само, як ми стежимо, за цим стежать, я думаю, великий пул його помічників, тобто не тільки ті, що публічно присутні в процесі, а інші, і які по ходу подій дають йому поради – виходити на зв'язок, не виходити на зв'язок. Тобто прямо це може вирішуватись оперативно, оперативно, так? Більше того, зараз. Я думаю, аналізуючи його попередні виходи в прямий ефір, що на нього тисне ще й безпосередньо Кремль. І очевидно, ще й там приймається рішення, що він вийде і яку інформацію він запустить в інформаційне поле України. Давайте не забувати, що у нас війна не лише на фронті, а у нас гібридна війна і насамперед інформаційна. І ця зброя значно міцніша і ефективніша. І Януковича можуть використати як інформаційну гармату проти України. Ну давайте ми в наступній частині ще продовжимо про це говорити. Це цікаво, от як Росія буде на це реагувати, які кроки вона може зробити у цьому сенсі, то залишайтесь з нами, ми ще повернемось.